У вівторок на телеканалі ТВ5 починаються політичні дебати. Протягом 4 днів ми надаємо можливість кандидатам у депутати міської ради, представникам усіх політичних сил виступити у прямому ефірі телеканалу ТВ5. Наші дебати – це не політична агітація, участь у них безкоштовна, це чесна та відверта розмова, відповіді на хвилюючі питання. Тож, у вівторок о 20:30 зустрінуться представники партії «Зелених», «Нашого краю», «Єднання» та «Опозиційного блоку». У середу «Батьківщина», «Нова політика», «Партія Шарія», «Сила людей». У четвер «Європейська солідарність», ОПЗЖ, «Перемога Пальчевського» та «За майбутнє». І у п'ятницю це будуть «Слуга народу», «Радикальна партія Ляшка», «Порядок» та «Удар». Ще раз нагадаю, політичні дебати на ТВ5 у прямому ефірі починаються о 20:30. Можливо, саме вони вплинуть на остаточний вибір запоріжців.